Доброго інформаційного дня. Ой, як зашкварчало і закипіло на глобусі України. Я маю на увазі абсолютно скандальний по інформації від журналістів Радіо Свобода про Оман та Оман в Омані, зустрічі. За версією, нагадаю, колег-журналістів, саме керівник ФСБ колишній, а тепер секретар Радбезу Путіна, Патрушев прилітав на літаку і тим же літаком ніби повертався Зеленський з офіційного, як вони тоді казали, візиту з Оману. Це версія журналістів, версія Кремля і Банкової, ви все врете. Ми ж запитуємо наших глядачів, якщо така зустріч була, то просто як вони це її трактують? Чи є оця таємна зустріч Зеленського з секретарем Радбезу Росії Держзрадою в Україні? Якщо вважаєте так, то один номер телефону, якщо ні, другий номер телефону. А от про морально-інформаційно-наслідковий ефект від цього всього ми поговоримо з моїм колегою журналістом Романом Чайковським. Доброго дня. Добрий вечір. Політичним експертом Олександром Антонюком. Вітаю. Доброго дня. Та ще й ветераном російсько-української їх там є тової війни, правильно? Так, є такий. Є такий. Ветеран, може сказати, учаснику. Давайте для тих, хто пропустив і не стежить за перебігом зашкварів на глобусі України, нагадаємо коротко в сюжеті, що за чим було і в що вилилося. Оман вам у телевізор. 2:40. Літак з Оману здійснює посадку в аеропорту Київ. І ним майже за добу після авіатрощі в Тегерані повернувся до Києва глава держави Володимир Зеленський. Його приліт зафіксували журналісти-розслідувачі програми «Схеми». У матеріалі йдеться, президент України перебував у Омані у той час, коли у те ж місто Маскат прилітав цим же чартером і секретар Ради безпеки Росії та колишній голова ФСБ Микола Патрушев. Літак, яким президент Зеленський повернувся з Оману до Києва, в Оман прилетів з Москви. Разом із Володимиром Зеленським в Омані був і Андрій Єрмак, тоді помічник, а нині керівник Офісу президента. Він назвав розслідування неправдою від початку до кінця. Основна проблема сюжету «Схем» у тому, що коментувати там нічого. Це все неправда від початку і до кінця. І немає жодного об'єктивного твердження, яке могло би стати реальним, ґрунтовним предметом для обговорення. Слідом за такою реакцією у соцмережі Офіс президента звертається до суду з позовом. У ньому вимагатимуть спростувань і вибачень. Оприлюднення висновків, які ґрунтуються не на фактах чи свідченнях, а на домислах і відомостях з якихось таємних джерел, яке має місце у випуску програми «Схеми». Офіс президента України розцінює як відверту маніпуляцію громадською думкою. Офіс президента України чекає від програми «Схеми» спростування відомостей, що не відповідають дійсності та припущень, зроблених на їхній основі. Неофіційним візит президента в Оман був від початку, запевняють в його офісі. Відповідь на свій запит опублікував нардеп Володимир Ар'єв. У документі йдеться, поїздка фінансувалася власним коштом і не передбачала організаційно-протокольного забезпечення. Отже, делегація у ній участі не брала. З цього листа, підписаного міністром закордонних справ Пристайком, зрозуміло, що Зеленський в Омані працював. Керівник Офісу президента пише, що поїздка президента України до султанату Оман не була офіційним візитом, не мала офіційного статусу, здійснювалася з приватною метою та за власні кошти. Де тут правда була? Поїздка Володимира Зеленського до Оману від початку була без офіційних анонсів і залишалася непублічною до появи його світлин у мережі. На фото глава держави без краватки на території одного з найдорожчих готелів країни. Відтоді минув місяць, а завіса таємничості з неї таки не спала. Звістки після візиту не припиняють долітати. Евеліна Михайленко, Юрій Жупанов, «5 канал». Ну, ось такий веселий зашквар. Олександре, а ви в цій всій історії, коли фактично другий день реакція Андрія Єрмака, голови Офісу, людини, яка запротокольовано брехала, бо в протоколах американських в рамках юридичної процедури імпічменту зафіксована його відверта брехня, Тейлор, розповідаючи про розмову з Куртом Волкером, говорить, що Єрмак брехав, показуючи на смартфоні вбитого брата, нібито на війні, що виявилося тотальною брехнею і абсолютним підтвердженням російської візії
в гражданської та іншої війни. Тепер ця людина, яка ввійшла на посаду з цієї великої брехні, каже, що мене оббрехали. І як тут українцеві бути в такому варіанті? Кому вірити, кому ні? Треба взяти трьохлітровий слоїк самогонки, як українці бути, та, і спробувати розібратись. Почнемо з брехні. Перша реакція, коли було вже відомо, що президент України поїхав в Оман, ми згадуємо реакцію прес-секретаря про офіційну зустріч. Так? Пригадуєте ще ті фотографії. Там. Ви хочете нам накидати ще іншої брехні? Брехала МЗС про офіційну зустріч, брехав там Офіс президента і прес-секретар про те, що це офіційний візит. Тобто брехні було дуже багато. Ну, мені здається, і тут якраз це той момент, коли зараз, мені здається, що команда президента, зокрема президент, зараз є в такому інформаційному цуцвангзі. Да? Тобто, куди би зараз би не рухалися, все є зле, все погано. Тому що в даному випадку, очевидно, можемо говорити про наступну річ. Є два моменти для Зеленського. Чого би я би йому не рекомендував би зараз повторювати певні помилки його попередників, зокрема, давайте згадаємо ситуацію з Кучмою. Тому що, якщо умовно була домовленість, припускаємо, зараз говоримо припущеннями, що зустрітися там таємно відповідну зустріч, і тут же пішов відповідний злив, да, інформації. Значить, перший висновок, тепер ти хоч розумієш, з ким ти домовляєшся, що все тримається на крючку, і вся інформаційна кампанія працює проти тебе як президента, в першу чергу як президента, а не як Зеленського. Тобто, тому що для Російської Федерації, в принципі, не дуже, знаєте, їм розходиться, хто сьогодні є президентом. Медведчук чи там умовно там. Ми бачимо, що вони активно коментують. Зазвичай на будь-які зашквари в Україні не вибігає зразу Пісков, прес-секретар Путіна, є і два коментує. Моменти. Я припускаю, що була розроблена спецоперація. Ми зараз говоримо, тобто, де Зеленський є, має якусь певну епізодичну роль. Тобто, чи він цього свідомий, чи не свідомий, але ми чітко розуміємо проти України, тобто проти її там унітарності. Тобто, я припускаю, що зараз є всі такі основи для того, щоб Зеленського почати запускати в процесі шантажа. Бо я, знаєте, на що звертаю увагу? Я ж тільки не тільки в контексті, що говорить Росія, я дивлюся, що відбувається в нашому інформаційному полі. От коли вмикаєш там канали Медведчуківські, там починається 24 така години на добу антизет. І там так конкретно і розкачується, значить, ситуація наступна. Чому я згадав за Кучму? Тому що, щоб зараз накрутити певну таку, знаєте, істерію, а відповідно, чому я сказав, що в Зеленського насправді вже люфта нема. Все. Тобто, от той момент, коли ми потрібно зараз як президенту визначитися. І я зараз швидше зараз от буду так. Я би зараз, пригадуєте, да, коли я в цій студії сказав, яким форматом зараз йому діяти, з яким рішенням треба сьогодні виходити, з тої логіки, яка зараз складається. Це єдиний варіант сьогодні йому вийти плюс-мінус гідно і як президенту України, визнавши, що в його діяльності є маніпуляції, є брехня тощо. Тобто ми... Але він цього не може зробити, тому що саме призначення Андрія Єрмака замість Богдана є діаметрально протилежним сигналом на ваш сценарій, який ви озвучували у нас тут місяць тому. Скажімо так, це той момент, коли тепер Єрмаку треба теж ставати українським націоналістом. Єрмак і український націоналіст? Це в даному випадку, в іншому. Ситуація ж наступна. І Єрмаку, і Зеленському треба зараз задуматись над одним питанням. Тому що так чи інакше, рано чи пізно каденція закінчиться президентство. Яке буде життя після його президентства? І з яким історичним таким ореолом вони війдуть в історію не тільки Україна, а в цілому історію, знаєте, одну із президентів країн. Тому що, дивіться, тут Трамп має проблеми, да? А тут, виходить, Зеленський. Ще ж буде виборча кампанія і тому подібне. Але я веду до того, що над цим вартує подумати. Давайте ми до певних висновків дійдемо спочатку, як то кажуть, покроково розберемо певні речі. Тут Роман мені зараз буде допомагати. Чисто для глядачів, які не завжди знають кухню, як виникає інформація, як інше, давайте звернемо, Романе, на певні речі, які ми з вами можемо додати глядачам, щоб їм легше складався пазл. Перше. Султанат Оман – така собі офшорна зона, зав'язана на Тегеран і на Іран. Да? Абсолютно територія, скажімо так, неважлива
раніше була в будь-яких дипломатичних, економічних, політичних стосунках Україна Оман ну, не спостерігалася. Навіть якщо туди прямим чартерним рейсом Буковель-Оман вилітає президент, а там регулярні є такі рейси, да? То ми з вами не скажемо неправду людям, що випадково між пальмами ФСБшники з фотоапаратом не виникають. Раз. Правильно? Друге. Зливання фотографій не виникає на сайті srana.ua, чи як воно там пишеться, да? Тому що... Залежить від наголосу, так. Да, тому що не один раз Служба безпеки України пробувала перевірити головних гужвівських редакторів їхні поїздки в Москву. Тобто зливний бачок теж вибрано не випадково. Не випадково після цього виникає заднім числом документ за підписом Андрія Богдана, вже не голови адміністрації, у відповідь на запит депутата Гончаренка, де фактично чорним по білому зафіксовано офіційний факт брехні, яку породжували Офіс президента, президент, його прес-служба, Міністерство закордонних справ. І остання крапочка не випадково є саме публічна для преси, так, через РІА Новості, ответка Кремля раптом на скандал в Україні. У нас тут скандалів мільйон, чомусь вибрали цей. Тепер ви дошифровуєте нюанси. Ну, трошки відмотаємо тоді. Так. Все-таки давайте згадаємо січень місяць. І згадаємо те, як це все відбувалося, згадаємо те, що брехня почалася від самого початку. І, власне, в цьому є проблема. Тому що я, коли намагаюся аналізувати ситуацію з нинішньою владою в Україні, я іноді себе хапаю на думці, що або це така вже сувора некомпетентність, або, ну, те, що називається хуцпа у найкращому вигляді цього слова. Тобто, якщо глядачі не знають, то в двох словах ми можемо пояснити, да, що таке хуцпа. Коли брехня помножена на брутальність. Ну, назвемо це так. Є таке єврейське слово. Єврейське там, слово. І я сказав би так, що брехню. Брехня брутальна така, що ну, просто неможлива. От, і власне, от я вагаю, що це таке. Тому що спочатку це виглядало все-таки так, що начебто трошки прибріхали. Оскільки, якби не збіг форс-мажорних обставин з літаком під Тегераном, то, можливо, нічого й не було б. Але проблема-то виникла чому? Тому що не було єдиної версії. Що, як, коли, з ким. Навіть з точки зору поїздки, як такої, досі, до речі, в певних джерелах є розходження, тому що хтось називає це поїздкою, хтось це називає візитом. Була про офіційний візит, про робочий візит. Ми знаємо, що з точки зору дипломатії це різні речі абсолютно. Ну, вони забрехалися. Я не знаю, і плюс, ну, мене насправді вразила ситуація з султаном, який був на останньому вже видиху, практично вже однією ногою в Царство Небесне, і тут, значить, виникає ця історія. Тому все-таки я схиляю, що, скоріш за все, це було намагання від'їхати, відпочити. Скажімо так. Добре, хоча ні, я додам одразу. Так. Від'їхати, відпочити, тихенько, можливо, десь по ходу зустрітися, але головна мета все-таки відпочити. Щоб ніхто не хапав, ніхто не фотографував, ну, власне, така історія. Але проблема в тім, ми ж не знаємо, як він звідси вилетів. І про це теж ніхто не говорить досі. Та ні, от про це говорить. Дивіться, якщо ви кажете, якщо навіть брати за припустити, що просто людина не хотіла розказувати про свою четверту чи п'яту відпустку за президентство, то навіть з цієї точки зору виникають нестиковки. Нестиковка перша. Ми не знаємо, як він туди вилетів. Так само, як туди вилетіла державна охорона, та, яка має обов'язково бути при президенті 24 року. Там немає дипломатичного представництва.
керівництва України. Раз. Друге, ми не знаємо, чому випадково чартерний рейс через Москву прилітає саме в той сам час до Оману. Далі, третій момент, який ми не знаємо, це чому літак, якому закони не писані, а це літак Медведчука, з Москви прилетів, і крім версії, що це була моя доця своїм московським мужем, ми нічого іншого не маємо. Ну, чому? Бомбардір, звичайно, класна розвозка, да. От, яка розвозить. І останній момент, Романе, дивіться, і останній момент. Після збиття нашого літака біля Тегерану, так, зрозуміло, що Верховний Головнокомандувач Президент має терміново повернутися в країну. 19 годин люфт. А так, а замість якихось 3 годин польоту? Ну, 5 нехай. Ну, якщо там ще з реєстраціями, пересадками, хоча зазвичай ці борти вилітають зразу, та, і летіти там 3 години. Замість 3 години добу нема президента, і, а на цьому тлі є борт з Москви і є борт Медведчука. І жодної відповіді по кожному з цих пунктів ми не маємо. Дивіться, я все-таки волів би, щоб ми оперували фактами. На цей момент, на сьогоднішній день, ми маємо факт. Факт, що прилетів борт з Москви, і буцімто на цьому борту був Патрушев, і потім цим же бортом відлетів Зеленський. Є факт, що був борт з Москви, так? А і є поки що неперевірена інформація. Чому я хочу, щоб ми все-таки оперували фактами? Тому що якщо уважно подивитись сюжет колег, ти розумієш, що такі речі просто так теж не відбуваються. Зрозуміло, що теж був злив інформації. Зрозуміло, що звідки ростуть ноги. Скоріше за все, це пов'язано з спецслужбами певних країн, які цю інформацію злили. Для чого це зроблено, це інша історія. А ні, ну розшифруйте. Дивіться, тому що ви, як би там не було, це не секрет, так? Я кажу про західних партнерів, так, в даному радіо разі. Радіо Свобода – це гроші американських західні податків. Західні партнери свого часу зливали Радіо Свобода і інформацію про Петра Олексійовича. І всі про це знають. Добре, але а от зливи по Зеленському в Омані почалися саме з Росії. І якось воно не стикується, так? Стикується 100%. Воно стикується 100%, Романе, тому що якщо ми, наприклад, відкинемо цю історію як білий шум, і сьогоднішню, найсвіжішу інформацію піднімемо на порядок денний щодо 12 кроків і чергового Мюнхена, який вже був, до речі, в 1937 році, то ми, все збігається, все сходиться. Насправді просто хочуть нас знову оженити без нас. І такими, зокрема, випадками тиском на президента, так, тиску і звідти, таким чином нас примушують до миру не на українських умовах. Тобто, отакий Омано-гейт, як система тиску на президента України і на Україну для того, щоб погодитися на російсько-німецький мюнхенський сценарій. Причому, можливо, якраз з точки зору двох ключових гравців в світі. Дуже цікава версія. Маємо дзвіночок до студії. Доброго дня. Прошу представитись, ваше запитання, кажіть до кого. Добрий день, Ігор Степанович, Київ. Я спочатку репліка. Я уважно подивився інформацію з Свободи. Ви знаєте, як на мене, все-таки, що то малувато. Хіба відсутність Патрушева у просторі сутки – це такий суттєвий аргумент? Це так питання я ставлю. А питання у мене таке до всіх вас, шановні. Значить, скажіть, а чому ніхто не розглядає версію щось особисте? Ну, це ж людина, в нього щось, гроші є і так далі. Поїхав в Оман в свій відпустку, це раз. Друге, як ви вважаєте, коли 1 квітня буде і щось задекларує президент, він же зобов'язаний до 1 квітня подати свою декларацію. І там буде розходи. Часне, нечасне. А в цілому я з вами згоден, якось воно все мутно. І, звичайно, видно, президенту не вистачає опита не тільки в ділах державних, а і правильно розкладати питання, от які ви бачите. Хоча, дякую вам за дзвіночок. Дякую вам. Хто почне? Бо тут стосовно, зразу декілька моментів. Стосовно декларації, зразу я скажу, ну, знаєте, насправді, я думаю, що все-таки декларація буде. Тут питання, ну, просто перевірити там наявність тих чи інших сум. Так, буде, Національне агентство запобігання корупції, НАЗК, почало перевірку Зеленського через поїздку в Оман. Так що абсолютно. Це є відповідь. Буде, абсолютно. Тут просто буде. Дійсно питання фінансування УДО. Отут. Да, і там є один момент. Да. Єдине, що якщо є витрати, які перебільшують певну суму, то ці витрати треба включати не в річну декларацію, а щомісяця робити. От в чому річ. Вірно, так.
Це певна технічна деталь, яка, скажімо, яку швидше всього будуть десь розжовувати. Ну, вона технічна, вона... якщо правильно відбувається, а якщо неправильно відбувається, Ром, то це тут, є політична питання інше. Корупція. Для нас важливо зараз більш глобальна річ, чому би я би не хотів би на цьому зосереджуватись, цьому питанню і так. глядачам. Чому? Тому що дійсно є момент переміщення з точки А в точку Б, і була зустріч, і не була, тому що ми тепер всі розуміємо, що ми є під тиском і під ударом, тобто геополітичних наших західних партнерів, почнемо з того, і знову ж таки Російської Федерації. Тобто ми розуміємо, що разом ми можемо критикувати зараз президента некомпетентність тощо, але в кінцевому результаті його некомпетентність і його розтяжка в кінцевому результаті лягає на нас. Причому цілі цього тиску різні насправді. Абсолютно. Тобто зрозуміло, що Росія тисне задля того, що в неї чітко вибудована схема відновлення Радянського Союзу, чи навіть більше колишньої Російської імперії в певних кордонах. Для західних наших партнерів, які ну на сьогодні ще ми можемо їх так називати, але з кожним місяцем, з кожним кроком, це я провожу алюзію до 12 кроків, вони все менше стають нашими партнерами і все більше перетворюються на партнерів Російської Федерації. Олександр, але можна дивитися, бо ви даєте певні якісь рецепти або візії, як з цього виходити. Дивіться, є факти. От Роман сказав, оперуємо фактами, а не здогадками. Бо здогадки – це є просто конспірологія. А факти є такі. Президент якось опинився в Омані. Факт? Факт. Президент був в Омані в той час, коли туди якимось чином прибули якісь два борти з Москви. Один медведчуківський, другий чартерний. Так. Факт? Факт. Далі. Президент добу не повертався в Україну, значить, як мінімум, цей факт зафіксований, так? Зафіксований принаймні в часі. Якщо по цих трьох пунктах президент чи його офіс, чи другі Єрмаки дадуть відповідь, це зніме проблему чи ні? Є два моменти, які я хочу заакцентувати. Я, можливо, дам поміркований оптимізм. Один. Тобто, оскільки з'явилося злиття інформації, перше, дійсно, ми згадали, що це є зливні батьки Російської Федерації, тобто, є сподівання, що таки, можливо, не вдалося, умовно називаємо це, домовитись або переконати. Значить, відповідно, запустили механізм тиску, чому я згадав паралельно цей процес Кучмою, так? Давайте згадаємо Леоніда Даниловича, який зайшов на 99-му році, в якому він був амплуа, і після касетного скандалу, який він був, ну, зовсім інший президент, да, по суті. Ну, до речі, це... абсолютно порожнякового касетного скандалу. Абсолютно. І тут я просто, чому я згадав на початку програми, я слідкую за медведчуківськими каналами і слідкую, як нагнітається зараз обстановка, як ті, хто ще минулого року його восхваляв, такі як Андрій Пальчевський. Та, там же ще декілька сценаріїв, коли ти слухаєш уважно цих спікерів. Відчувається, що ви часто буваєте на медведчуківських каналах. На одному тільки я ходжу, на один, на 112, але я моніторю. У мене ще є робота, тобто я моніторю і я уважно слухаю, що пропагують. Пропагують взагалі ліквідувати інститут президентства. Один із варіантів, чому я це припускаю. Це давня пісня Медведчука. Да, правильно. А тепер секундочку. Тобто я зараз пробую вибудувати сценарій. Зараз спробувати розкачати ситуацію, коли, наприклад, почне підніматися умовно вулиця. Ну, її як це зробити технологічно, це інше питання. Далі запускається механізм політичної кризи. Умовно, Зеленського змушують чи то піти відставку, умовно, допустимо, провести реформу і запустити парламент, тобто створити передумови парламентської республіки, де Медведчук має можливість очолити Верховну Раду. Це як варіант. Окей. Як конспірологічна така довга дистанція, хай буде. Я хотів би просити. А можна я просто, бо в нас вже ще є третій учасник нашої дискусії, він на зв'язку з нашою студією. Це ви також, Олександре, ваш побратим по зброї, ветеран російсько-української війни Денис Янтар. Пане Денисе, доброго дня. Вітаю. Бачимо вас. Пане Денисе, ви один з тих, які на власні вуха чули тикання, так, і крилату фразу «Мені 42, я не лох». Це ж правильно? Ви були там? Правильно, правильно. Так от, а тепер, коли ви на це все дивитеся, під двома кутами. Перший кут – це оцей новий скандал з Оманом, так? І старий скандал, бо наслідком всього того, що було тоді в Золотому, є ось ці ганяння в ДБР, Звіробій, Федини і всі інші речі. От таких два зашкварних кути, які абсолютно різні ніби між собою. Що це для вас? От як ви це розшифровуєте? Що робиться?
Ну, дивіться, є велика домовленість, ну, принаймні вони намагаються її зробити. Я б зараз, знаєте, що побачив? Те, що зараз відбувається в Мюнхені, і якраз ті тези, які там зараз пропагуються. Тобто є 12 кроків, один з яких – це є поступова ліквідація санкцій щодо Росії. І там ми бачимо, що питання Криму вже не піднімається. Якщо вони виконують якісь умови щодо Донбасу, то тоді, в принципі, санкції можуть бути зняті з них. Хоча, ну, ми розуміємо, що санкції вводились безпосередньо щодо ситуації по Криму. І зараз наші західні партнери намагаються нам втюхати, грубо кажучи, щоб ми йшли на такі ще й поступки і відмовлялися від наших претензій щодо нашої території. Ну, добре. Дивіться, що ви знали, хочу вам сказати, що ви звернули увагу на 12 кроків, 12 пунктів, саме на 8-й пункт, про який ми тут ще до ефіру з Романом Чайковським, Олександром Антонюком говорили, що весь цей Мюнхен-37, чи як Мюнхен-2020, зроблений саме заради оцього 8-го пункту. Тож я вас якраз запитую, оці два великих гейти, два скандали. Один скандал внутрішній, який виник, і ви були його очевидцем, і він потягнув за собою репресивні якісь дії. І другий скандал, оцей оманівський, як ви в цьому бачите, президент Зеленський є співучасником майбутньої реалізації пункту 8 зняття санкцій з Росії, чи жертвою, яку примушують піти на цей пункт? Ну, я не можу краєугольно якось сказати. Я думаю, це якийсь симбіоз, тобто посада президента, вона зобов'язує до певних кроків. Він має зробити певні кроки. І як його підводять під це вже питання домовленості якихось, його там з кимось. Тобто я не можу сказати, що він цілковито співучасник, і там його є зацікавленість там особиста. Тобто він глава держави, він має лавіювати перед певними якимось там обставинами, можливо. Однак, ну, ми розуміємо, що, ну, його роль – це роль в історії України. І він, перш за все, має відстоювати інтереси держави, а не думати, як якось викрутитись гарно з якоїсь ситуації, що ми зараз бачимо. Знову таки, історія з людиною та Марусею з Виробії, ну, мені здається, ну, така нісенітниця, коли до жінок прискіпується. Там же ж питання не до суті, а по формі. Тобто вона по формі виразила якісь емоційні свої речі. І, ну, вважати, що вона реально там хотіла його вбити колись, ну, мені здається, що нісенітниця. І для голови держави, для чоловіка воювати з жінками – це, ну, безглуздя. Mm-hmm. Денисе, і останнє просто питання. Я, власне, хотів його зрозуміти. На вашу думку, хто ким крутить? Бо є такий фільм, навіть «Хвіст виляє собакою», так? Так хто ким крутить? Єрмак Зеленський чи Зеленським? Чи Зеленський Єрмаками? Я думаю, тут треба дивитися біографію. Я не думаю, що Єрмак може крутити Зеленським, ну, тому що, ну, історія цієї людини, вона, ну, не дає можливості йому так маніпулювати особою президентом. Це ця заміна Богдана на Єрмака, це, мені здається, якраз заміна для того, щоб президент був впевнений в тому, що він контролює ситуацію. Ну, я трошки вже побачив, як ця людина ставиться до життя, як він, в принципі, ну, як кроки свої моделює. Він, Зеленський, не приймає, коли їм маніпулюють, коли він залежить від когось, чи хтось намагається його підвести під якісь певні дії. От Богдан був людиною такою більш самодостатньою, яка могла собі це дозволити. Єрмак буде, мені здається, повністю залежний від Зеленського, і він впевнений в тому, що буде робитися так, як хоче він. От, з Єрмакового свого. Дякую, що поділилися своєю візією, пане Денисе. Денис Янтар, наш ветеран російсько-української війни і очевидець дуже вікопомної зустрічі головнокомандувача з військовими. Але Роман, коли слухав Дениса, вмахав, що ні-ні-ні. Тобто в Романа інша візія на ті самі запитання. Звичайно, тому що певною мірою симбіоз, звісно, є, хоча він нагадує більше садомазо. От, в нашій ситуації. Це щодо того, що робить і як робить президент і його команда. Але ми ж маємо розглядати все-таки це питання з точки зору україноцентричності. Розумієте? І який би не був Зеленський президент, він є президентом України. І коли вони послаблюють таким чином президента України, вони послаблюють нашу державність. Правильно. От чому річ. І це ключова теза. Коли ви кажете, вони послаблюють. Вони – це зовнішні сили. Це в даному разі більшою мірою Російська Федерація. Ну, в такий спосіб. А в мене питання про внутрішні.
внутрішні сили? Щодо внутрішніх сил. Внутрішні сили в даному разі є, звичайно, логіка політичної боротьби. Але іноді ця логіка політичної боротьби теж сприяє цьому, тобто послабленню державності. І нас знов починає розривати між демократією і державністю, що завжди було, що завжди в певною мірою одне перемагало інше. Але згадайте початок минулого століття, коли, скажімо, демократія, а такої демократії, як в Україні, на той час, можливо, не було ніде, але вона перемогла і, зрештою, задушила і поховала українську державність. Я просто глядачам скажу, що це не просто там ми показуємо якісь кадри, це якраз і є прямі кадри зараз з Мюнхена. Просто ми зараз про це теж сьогодні будемо багато говорити, щоб зрозуміти, це Мюнхен 37 чи Мюнхен 20 буде для України, принаймні з точки зору російської агресії. Маємо, Олександр, маємо дзвіночок, а потім в мене буде питання до вас. Доброго дня, прошу представитись, ваше запитання. Добрий день, то я з Праги, я вже вчора з вами говорив, а і ще би хотів сказати на то питання, чи є Зеленський зробив зраду, держзраду чи ні. Я думаю, що ще не, але мені Зеленський робиться яко, так трохи яко Грета Трутенберг. Я хочу миру, а мир буде. Але то є то теж, якби хтось говорив, я хочу війни, а на кінець він війну має. Зрозуміло, дякую. Гарне дуже порівняння. Наш глядач, який вчора дзвонив з Праги, та, був українець, який багато mm-hmm. років вже мешкає, чомусь побачив оці паралелі між Гретою і президентом, принаймні в цій тезі «Мир за будь-яку ціну». В президента Зеленського нелегке життя, так? Це ми мусимо відзначити, Олександре, тому що маючи таких депутатів своєї фракції, то ворогів вже в принципі і не треба. Бачили, я зараз очі кого набирали. Просто хочу нагадати, Роман вже згадував нашу колегу, яка стала депутаткою, так? Журналістку з «Плюсів». Так, да, 96-й, по-моєму, округ на Київщині. Саме вона авторка цієї тези, що не можна, забагато вам вже тут демократії, це як реакція на критику. Тепер вона свіжі тези говорить, що президент Зеленський не обіцяв повернення Криму, не обіцяв зупинення війни. Оце найсвіжіший вкид якраз дуже лягає в цю Мюнхенську тезу і в парадигму, що на День Валентина дві половинки зізвонилися. Так? Володимир подзвонив Володимиру. Саме на міжвов'я. Міжвов'я відбулося сьогодні по телефону. І воно стосувалося, знову ж таки, того самого, про що говорить наш глядач. Мир за будь-яку ціну. Угу. Є момент, тут я кажу, я думаю, ми з Романом можемо поспівчувати нашому спільному знайомому Потураєву Нікіті, який точно, і мав би зараз, він явно втратив ситуацію. Треба було заборонити говорити депутатам. Абсолютно, мені здається, що це дійсно той момент. Вони в Трускавці якраз заборонили, вони ж 50 людей визначили. Дивіться, є два моменти і... я не хочу зараз на Олю, здається, так? Оля, звертати зараз увагу. Я розумію, що зараз буде, там же ще малий Устенко буде бігати знову ж таки по тих каналах. Я просто ще раз хочу повторити свій рецепт, як я це бачу, як повинен зараз діяти президент України стосовно того, щоб зараз вийти з тих пасток і повернути і кримські питання, і знову ж таки показати стержень, і велику, перепрошую, знаєте, кулак, якщо не сказати іншу історію, таку, да? А всім нашим партнерам, особливо цинічним. Там, насправді, в таких випадках йдеться про яйця, Окей. Тепер розказую, ще раз хочу, Роман, з дозволу, так? Значить, ситуація наступна. Тобто нам потрібно буде зараз терміново, вже після того, як там з ринком землі, винести законопроект в плані адміністративно-територіальної там устрою. І зараз, це наше суверенне право, включити окуповані території Донецької та Луганської областей до складу Автономної Республіки Крим, надавши єдиний юридичний статус. Таким чином, прив'язавши Мінськ до Будапешта, і в даному випадку далі виходити і сказати, ми виконали Мінськ. Як теоретично рецепт, звичайно, все, хороший, крапка, але... далі просто ми повинні ні нав'язувати... Путін, ні сепари на це точно не підуть. А питання, Роман, питання на іншому. На півхвилини лишається, ага. Я ж хочу, щоб і Роман підсумував. Є добрий вихід з цього всього клубка.
Добрий вихід є тільки один. Ми маємо чітко визначитися. Ми – це і політична еліта, і громадянське суспільство. Втім, які межі якої України ми можемо боронити. Тому що розмови про те, що фінляндізація нам не потрібна, вони від лукавого. Тому що ми маємо розуміти, де закінчаться межі України, куди не ступить нога ворога. От в чому проблема. Тому, можливо, іноді компроміси і треба робити, але є межа цих компромісів. Так, власне, ми тут поставимо три крапки. Я подякую Роману Чайковському, Олександру Антонюку за те, що ділилися своїми думками. До речі, через 10 хвилин, о 17-й годині, в найближчому випуску новин наші колеги з команди новин продовжать тему Оману, розкажуть вам детальніше, чому ж Офіс Президента буде судитися з програмою «Радіо Свобода Схеми», до чого це може призвести, також чи спростовується спростуванням інформація про зустріч Зеленського та ФСБшника Патрушева з РНБО Путіна. Про все це розкаже вам Евліна Михайленко та і про багато інших подій. А вже після новин ми зустрінемось з вами знову.